Вітаю з перемогою вас. Сьогодні вирвана перемога буквально на останніх хвилинах. Наскільки вона важлива для вашої команди взагалі? Вона важна в плані командного духа, тому що у нас було 0 очков, у нас в команді пройшли немножко з составом змінення, тому ми проігрували, немножко не можемо ще зігратися новим составом. Ну, вона важна була в плані от іменно духа, що ми виграли, і тим більше ми зараз вже не на останньому місці, це дуже приємно. Гра на нуль в захисті в футзалі – це взагалі рідкість. Сьогодні ви зіграли на нуль, це у вас був, можливо, план, ви над цим працювали, чи це ось так вийшло сьогодні, можна так сказати, випадку? У нас, по большому счету, нет тренера, є у нас легендарний Сидоренко, який підказував. Вот. Ну, решили играть от обороны, да, все получилось, слава богу, забили в конце. Я уверен, что добавит и в коллективе сейчас будет немножко другая атмосфера. Это очень нужна была нам победа. И надеюсь, что в дальнейшем в Лиге Б будем стараться бороться за чемпионство. Спасибо.